Je to další z série Ukrajinský s Jetým. Som v celku, kde sa bavíme o koničkoch, o práci. Teraz sa budeme venovať popisu koničkov. Уже. Уж. Готувати. Варить. Друзі. Приятелья. Ми. Ми. Хлопець. Хлопець. Я люблю танцювати. Я рад танцюєм. Заєць. Заяц. 10. 10. Хто? Хто? Година. Година. Бігати. Бежать. Я хочу готувати борщ. Я. Я хочу варити борщ. Хочу готувати борщ. Один. Один. Дружина. Жена. Сік. Джус. Подорожувати. Цестувати. Вісім. Осем. Я хочу фотографувати. Я хцем. Я хочу фотографувати. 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 Я не хочу писати. Не хцем писати. Танцювати а співати. Танцювати і співати. Я не люблю бігати. Не рад бігам. Хочу цестувати. Я хочу подорожувати. Рад читам. Не рад. Ні, не хочу писати. Я не хочу писати. Рад читам. Я люблю читати. Рад співам. Я люблю співати. Не рад танцюєм. Я не люблю танцювати. Бежать а співати. Бігати і співати. Перфектно.